Зима – це випробування холодом і снігом не тільки для нашого тіла, а й для нашого взуття. Сіль, якою посипають дороги, мороз, бруд – все це шкодить нашим черевикам. Як же правильно доглядати за взуттям, аби воно служило довше? Катерина Рудешко розкаже. Ну дивись, традиції змінюються, але чисте та доглянуте взуття – це було, є і буде ознакою охайної людини. Максим зізнається, коли вперше бачить людину, завжди звертає увагу на взуття. Тому ретельно дбає і про вигляд свого. Має лише 2-3 пари, але старанно за ними доглядає. От оці черевики, вони виглядають як нові, але їм вже 3 роки, я вже 3 сезони їх носив. Ось ці черевики, їм взагалі 4 сезони. Секрет такого довголіття простий. Увечері потрібно дочекатися, доки черевики висохнуть, і лише потім якою якісною щіткою протерти від забруднень. Далі змастити кремом. І останній крок. Особливо актуально зараз я обробляю водовідштовхуючим матеріалом. До складу таких спреїв входить натуральний віск або тваринний жир. Можна обмежитися захисним кремом, але потрібно враховувати, що спреї краще проникають у шкіру, забезпечують не тільки захист, а й необхідний догляд. Обща стоїмость средств приблизительно щотка, крем і пропітка, допустим, около 800 гривень. Навіть якщо взуття не надто змокло, воно має висохнути, адже нога пітніє, а у вологих чоботях холодніше. Зазвичай, аби чоботи повністю висохли, при кімнатній температурі потрібна доба, тож краще мати змінну пару. Не можна категорично сушити обувь на батареї, також стирати в стиральній машинці, тому що будуть різні дефекти, які потім дуже складно відновити. Це і тріщини на кожі, якщо це текстиль, може бути залінювання матеріалу. Ще одна невід'ємна частина догляду за шкіряним взуттям – правильне зберігання. Кожну пару шкіряного взуття потрібно класти в окрему картонну коробку, попередньо очистивши, просушивши і обробивши підходящим засобом. Щоб уникнути деформації, всередину краще помістити спеціальну пластикову вкладку або зім'ятий папір. Кіт у чоботях, червоні черевички для Оксани і, зрештою, кришталеві туфельки попелюшки. У казках взуття може творити справжні дива. Та й у реальному світі одна пара туфель здатна кардинально змінити життя. Катерина Рудешко, Віктор Зеленков. Факти ICTV.